БТІ – бюро послуг, що проводить технічну інвентаризацію, виготовляє техпаспорти, надає інформацію про стан нерухомості та експертно її оцінює. А з 2015-го ще й успішно співпрацює з бюро адмінпослуг «Віза». Послуга діє за принципом єдиного вікна. Для процедури оформлення потрібно надати лише необхідні довідки та документи. Наш спеціаліст предоставить именно качественно обслужить человека, объяснить, что нужно делать. Очень много видов работ технической инвентаризации. Это как садовые домики, как гаражи, как кооперативные квартиры, как просто приватизация квартиры, как частные дома и так далее, как комплексы зданий. То есть это очень много видов работ, и на каждый объект есть своя процедура. На каждый вид работ нужны свои определенные документы. Зручність єдиного вікна БТІ передусім у зекономленому часі. Завітавши до візи у якійсь іншій справі, можна принагідно звернутися й до вікна технічної інвентаризації. Строки та якість обслуговування в БТІ та його єдиному вікні у візі не різняться. Мы предоставляем услуги в Центре административных услуг «Виза» по вторникам, средам и четверг с 9 до 15.00. Ірина Павленко, Максим Пономарьов. «Цей день».